Нехутряні індустрії перед Міністерством екології активісти влаштували акцію протесту із вимогою заборонити шкуродерні в Україні. Аби привернути увагу, деякі учасники принесли з собою лисиць. Та чи готові заборонити хутряний бізнес в Україні, розкаже Вікторія Козуб. Ще 3 місяці тому Арій могла стати коміром для шуби. Тепер живе в родині Анастасії. Лисицю дівчина забрала з вінницької ферми, з виготівлі хутра. Зізнається, давно мріяла про хатнього улюбленця, але не здогадувалася, що замість омріяного песика чоловік запропонує придбати лисицю. Когда мы узнали, что этим мы спасем жизнь животным, мы просто уже не смогли повернуть назад и просто начали заниматься этим вопросом. Они очень-очень активные, очень энергичные, они очень нежные животные. Они приветствуют как собаки, играют как коты, подкидывают мячик, бегают по квартире. Майже щодня для хутра в Україні вбивають до 2000 звірів. В 11 країнах Європи вже відмовилися від хутрового виробництва. Аби заборонити шкуродерні і в Україні, активісти перед Мінекології влаштували акцію протесту. І ми хочемо, щоб Міністерство екології сформувало якусь позицію з цього приводу та висловилося на підтримку заборони шкуродернь в Україні. Активісти побоюються, через заборону хутрової індустрії у європейських країнах іноземці масово перенесуть бізнес в Україну. Ми дізналися, що, наприклад, в Житомирській області один данський бізнесмен планує побудувати звірокомплекс з вирощування норки. В тій же Житомирській області, в селі Сінгури, вже функціонує звіроферма. Там стоїть нестерпний сморід, там забруднюються ґрунти. У Мінекології переконують, ініціативу підтримують, але все ж очікують законопроекту від активістів. Ми зацікавлені в такій позиції. Чому? Бо це тварини, які теж мають право на життя, як і ми з вами. Це живі істоти. Петицію про заборону шкуродерень в Україні підтримало майже 5,5 тисяч українців. У майбутньому, кажуть активісти, саме цей документ має стати основою для законопроекту. Вікторія Козуб, Тарас Біловол. Перший про головне.